Привіт, Оленка. Привіт, Оленко. Дорога моя Олена, вітаюся з днем народження. Один. Днем народження, Оленко! Я бажаю тобі натхнення, що в тебе завжди було багато приводів для радості, що телефон завжди був вімкнений і заряджений, а ти завжди малеш освоїла. Оленко, будь щасливою. Оленко, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі міцного здоров'я і отримувати радість і щастя кожного дня. Оленко, вітаю, вітаю, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі здоров'я, приємного справжнього щиру, чистого кохання, та жити до своєї мети і розвивати себе у будь-якій сфері, якій не займалися. Вітаємо! Вітаємо! Лена, вітаю тебе з днем народження. Я бажаю тобі дуже-дуже-дуже багато щастя, дуже-дуже багато здоров'я, дуже-дуже багато всього хорошого, щоб ти себе реалізувала як філософ і бухгалтер, щоб в тебе завжди були дуже-дуже класні друзі, які тебе завжди підтримують, і завжди тобі скажуть тільки правду, а не то, що їм би було вигідно. Бажаю тобі, щоб кожен день твого життя був дуже сонячним і яскравим. До речі, мені сподобалася штука про двоспальну кровать, щоб тебе було завжди з ким там спати і до кого притулитися. Вітаю! Поздравляю тебе. Поздравляю тебя с днем рождения, желаю счастья, здоровья, племянничков и прочих хороших вещей. Желаю, чтобы ты таки закончила философию и таки закончила экономику и закончила другие вещи. Желаю, чтобы не было этой неопределенности с Киевом и с прочими проблемами. Желаю побольше зеленых деревьев, а не только вечно зеленых. Желаю рыжего кота и желаю еще чего-то хорошего. Да. Все. Где-то так. О, тут у нас дуже холодно, і тому я тебе вітаю з дуже холодної Естонії. І я вітаю тебе з днем народження і бажаю тобі всього-всього самого найкращого, бо ти дуже-дуже крута і кльова людина. Я не хочу, щоб ти змінювалась, бо ти просто чудова. Тому я тобі бажаю перш за все здоров'я, щастя і знайти собі справжнє кохання. Я тебе цілую і люблю. Оленка, я вітаю тебе і хочу побажати тобі, щоб всі дні твого життя були такими ж, як 8 березня, щоб тебе оточували тільки хороші люди і знайти сатисфакційну справу свого життя. Значить так, Ліночка, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі всього найкращого. Коханечка, здоровечка, бажаю тобі, щоб ти нарешті повністю розслабилась і отримувала задоволення від того, що ти така молода, жила цим, отримувала плюси, і тебе все вийде. Оленка, я вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, ну і все там по сценарію. Ну і головне, найкращих друзів, тому що в цьому житті самому дуже важко. І тому бажаю, щоб в тебе було багато людей, на яких ти могла б покластися. Ой, до речі, про покластися. Пам'ятаючи, що в тебе двоспальне ліжко на Вардзелі, бажаю тобі, щоб клалася туди, ти туди не сама. З днем народженням! Дорога Оленка, я хочу побажати тобі, щоб всі ті люди, яких ти зустріла тут, які стали для тебе близькими, завжди були поруч. І хочу побажати тобі натхнення на нові творчі пошуки. І... для початку бажаю тобі, ну, як всі бажають, здоров'я. От. Ще я тобі хочу побажати успіху у всьому, що ти робиш. І щоб те, що ти робила, воно тобі приносило задоволення. Щоб тобі якомога менше доводилося робити в житті своєму якісь речі через сили.
От, щоб ти реалізовувалася, тому що тут ти гідна дівчинка, ти можеш, ти багато чого можеш. І от, ну, щоб ти з цим працювала і досягала успіху. От, я тобі бажаю хороших людей поряд, веселих, щирих, і таких, на яких би ти могла покластися у своїй роботі, не знаю, так. Ну, в общем, будь-що, що тобі потрібно, щоб вони могли тобі допомагати. І щоб їхня думка, що, на мою думку, дуже важливо, вона була для тебе радше порадою, аніж вказівкою. Ну, і крім таких метафізичних речей, це кохання, радості, веселощі, ну, в общем, всього-всього найпрекраще. Все здоров'я.